вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, о цій порі новини. Для вас працюють Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події понеділка та вихідних дивіться просто зараз. 17 мільйонів доз Pfizer отримає Україна до кінця року. Про це повідомив головний санітарний лікар Ігор Кузін. У МОЗ зазначають, Pfizer, Moderna та AstraZeneca демонструють ефективність у боротьбі з коронавірусом на рівні 91-95%. Тому, підкреслює Кузін, не слід чекати наступної хвилі захворювання, а зробити щеплення. До кінця 2021 року в Україні планують вакцинувати понад 50% населення. Ще одна країна стала доступнішою. Угорщина зняла ковід-обмеження на кордоні для українців. Громадяни України можуть перетинати українсько-угорський кордон без обмежень. Для в'їзду залишаються вимоги, визначені кодексом шенгенських кордонів. Біометричний паспорт чи віза, медична страховка, яка діє на території Європи, та фінансове забезпечення. Про це повідомляють у департаменті консульської служби. Виняток – приліт в Угорщину авіаційним транспортом. В такому випадку потрібен додатково негативний ПЛР-тест, отриманий не пізніше, ніж за 72 години до в'їзду на територію України. Водночас це дослідження можна замінити українським або угорським сертифікатом про вакцинацію. Разом із громадянами, які мають сертифікат, без обмежень дозволено в'їжджати дітям до 18 років. Прибирають прибудинкову територію, косять траву, обрізають дерева, ремонтують дахи та реконструюють зони відпочинку. Комунальники Кам'янського активно готуються до Дня міста та нового опалювального сезону, роботи у різних районах міста. На об'єктах з інспекцією побував міський голова Андрій Білоусов. Ремонтують прилеглі дороги, міняють плитку, роблять освітлення, облаштовують дитячі майданчики. У сквері на соцмісті в Кам'янському кипить робота. Капремонти в Лівобережному парку культури та відпочинку. Їх планують відкрити до середини вересня, до Дня міста. Оновлюють у місті і пішохідні зони. Планують заасфальтувати тротуари на 14 вулицях. Перевіряють комунальники і території, про які дбають підприємці. Кажуть, за порушення – штраф. Якщо не виконується, КП «Благоустрій» складає адмінпротокол по 152 статті Адмінкодексу України. Крім того, щодня бригади комунальників прибирають двори, підрізають дерева, косять траву. Тривають у місті і більш масштабні роботи. Зокрема, підрядники капітально ремонтують дахи багатоповерхівок. До переліку потрапили будинки, які найбільше цього потребують. Нині будівельники працюють у будинку номер 17 по вулиці Ухтомського. Там оновлюють водостоки, димовентиляційні канали, двері на дах, покрівля у два шари, вирівнюючий та захисний. Підрядники кажуть, використовують якісний матеріал. При правильном эксплуатации кровельного покрытия, если здесь не будут ходить люди, не будут делаться отверстия интернетчиками и там кабельщиками, то эта крыша прослужит минимум 25 лет. Комунальники та підрядні організації працюють у різних районах міста. Фахівці кажуть, на лівому березі житловий фонд новіший, ніж у двох інших районах. Пройти і тут чимало багатоповерхівок потребують заміни покрівель. Наприклад, в будинку 33 на проспекті Дружби Народів робочі укладають рубероїд і оновлюють захисну огорожу. Дуже чекали, дуже все течет, затікало дуже сильно, вибивало світ. Ну, надіємося, що буде все добре. А в будинку номер 37 на проспекті Конституції роботи на даху практично на фініші. Водночас на вулиці Матросова, 84, комунальники відремонтували понад два десятки димовентиляційних каналів і прочистили димові проходи. Виходить угарний газ з квартир, і якщо димохід забитий, або неправильно працює витяжка, то цей угарний газ потрапляє в квартиру. Проте в Кам'янському комунальне підприємство «Добробут» не лише ремонтує дахи житлових будинків. Паралельно тривають і інші поточні роботи. КП «Добробут» продовжує виконувати роботи по текучому ремонту криш, по ремонту козирьків і встановленню, по капітальному ремонту систем тепловодоснабження в підвалах, по ремонту випусків, по ремонту димовентканалів і багато-багато другого. У міськраді кажуть, зараз поточні та капітальні ремонти проводять у всіх районах міста. Все, щоб підготувати житловий фонд до осінньо-зимового періоду. Анна Шостак, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».
Велике футбольне поле, спортивні майданчики та бігові доріжки. У перещепленому Новомосковського району в розпалі оновлення стадіону опорної школи. Місцеві кажуть, раніше тут проходили шкільні та районні змагання. Але через покриття, яке з роками зносилося, діти були змушені займатися на сусідньому полі. Зараз підрядники вирівнюють ділянку під футбольне поле та спортивні майданчики, встановлюють бордюри і прокладають кабелі для освітлення. Тренуватися на стадіоні зможуть більш як 800 учнів перещепинської школи. Цей опорний стадіон він буде містити, окрім штучного газону на основному покритті, буде містити ще декілька бігових доріжок для заняття легкою атлетикою, да, та також окреме волейбольне та баскетбольне поле для заняття видами спорту. І це дуже приємно, тому що молодь зможе з самого маленького віку почути на себе і у себе, що таке професійне поле, да, що таке якісне спортивне знаряддя для того, щоб рости і здобуватися спортивних здобутків в нашій області. Я коли їздив на змагання футбольні, я бачив, які вже зроблені іскусственні поля, і мені дуже хотілося, щоб в моєму місті теж таке було, щоб ми могли приймати змагання з футболу в нашому Перещепино. Подолали 30 кілометрів до 30-ї річниці Незалежності України. На Дніпропетровщині відбувся велопробіг, учасники якого проїхали від Обухівки до Миколаївки і назад. Як все пройшло, бачила і знімальна група «Відкритого». На залізному коні та з гарним настроєм 14-річний мешканець Обухівки Владислав Лиходій прийшов на старт велопробігу, аби разом з іншими учасниками подолати 30-кілометрову дистанцію. Хлопець розповідає, він скаут і не міг втратити шанс провести час із користю. По-перше, це спорт, тому що підкріплювати своє здоров'я потрібно. А по-друге, це зустрітися з друзями, яких давно не бачив, та гарно провести время. На центральній площі в Обухівці зібралися зо 20 людей зі своїми двохколісними конями. Після п'ятихвилинного інструктажу з техніки безпеки велосипедисти вирушили колоною на Миколаївку. Протяжність велопробігу – 30 кілометрів. Це відстань від села Обухівка до Миколаївки і назад. Велопробіг дружби ініціювала адміністрація Обухівської громади. Організатори кажуть, у такому форматі заходи з нагоди річниці Незалежності у селі проходять вперше. Головна мета велопробігу – це об'єднати всіх, хто має велосипед в Обухівці, і долучитися до такого проєкту, як «Спорт для всіх». Це по-перше. По-друге, ми приурочуємо цей велопробіг до 30-річчя Незалежності України. Обухівська територіальна громада з'явилася на мапі регіону у 2020 році. Населення – понад 15 тисяч мешканців. Нещодавно до громади долучилася ще й Миколаївка. Інфраструктура населеного пункту не бачила ремонту з радянських часів, розповідає обухівський селищний голова Василь Гесь. Тому в планах відбудова та розвиток цього села. Ми хочемо дарити велопробігом по бездорожжю. У нас немає дороги між селищами Обухівка і Миколаївка. Сьогодні ви побачите цю дорогу. Половину дороги ми побудували в прошлому році, 6 кілометрів в асфальті. Залишилося ще 5 кілометрів в асфальті. Змучені, але щасливі. Учасники велопробігу фінішували на центральній площі Миколаївки. Із задоволенням діляться враженнями. Отлично для молоді, то, що потрібно взяти, проїхатися. Хороша погода, хороша компанія. Все отлично. Ну, надо почаще такое организовывать, чтобы хотя бы хоть как-то молодежь вытягивать из домов, потому что сейчас все дома сидят. Мы ехали по полям, там было дуже гарно, соняшник, ліс, поле з одної сторони, з другої, потім знову ліс. Але були проміжки дороги, ну, не асфальтовані, можна сказати, на якій були і виямки, і вивезене каміння, по якому нам треба було їхати. У Миколаївці учасники велопробігу трохи перепочили, розвернули своїх двоколісних і рушили назад туди, звідки стартували. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».
Бронзовою. Такою виявилася Олімпіада в Токіо для 19-річної дніпровської стрибунки у висоту Ярослави Магучих. Головна фаворитка змагань і лідерка світового сезону не змогла впоратися з нервами та посіла лише третє місце. З другої спроби спортсменка взяла висоту 2 метри. Однак цього не вистачило для перемоги. На 2 сантиметри вище за Ярославу стрибнула Нікола Макдермот з Австралії, а перемогла із результатом 2 метри і 4 сантиметри росіянка Марія Ласіцкене. Ще одну бронзу у передостанній день Олімпіади здобули українські синхроністки в командних змаганнях з артистичного плавання. Українки з результатами технічної і довільної програми посіли третє місце, поступившись лише плавчиням з Китаю і Росії. Бронзовими призерками змагань стали Марта Федіна, Анастасія Савчук, Єлизавета Яхно, Владислава і Марина Алексієви, Аліна Шинкаренко, Ксенія Сидоренко та Катерина Резник. Для України це перша за роки незалежності командна медаль в артистичному плаванні. А велосипедистка Олена Старікова в останній день змагань здобула для української збірної срібло Олімпіади. У жіночому спринті у півфіналі 25-річна спортсменка у двох заїздах випередила представницю Гонконгу. Проте у фіналі українка поступилася канадці. Нагорода Старікової стала останньою для збірної України на Олімпіаді 2020. Загалом українські спортсмени завоювали одне золото, 6 срібних і 12 бронзових медалей. Це на 8 медалей більше, аніж на Олімпійських іграх у Бразилії, які відбулися в 2016 році. На цьому у мене все. Наступні Олімпійські ігри планують провести у 2024 році в Парижі. Тож у українських спортсменів є час підготуватися і показати ще кращі результати. А більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Та не забувайте й про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Бережіть себе і нехай всі новини будуть добрими!